7:30 розпочинається робочий день у Миколаївській загальноосвітній школі номер 6. Перед входом стоїть медична сестра Ірина Хмелевська, яка вимірює температуру вчителям та записує дані у спеціальний журнал. Проводжу температурний скринінг співробітників, які заходять на робочі свої місця до школи. От я вимірюю їм температуру, слідкую за тим, щоб вони всі заходили в масках, щоб вони всі обробляли руки. О 8:10 вчителі зустрічають учнів. За кожним класом закріплений окремий вхід до школи. Температуру дітям не вимірюють, натомість запитують про їхнє самопочуття та дивляться, чи всі в масках. Спілкуємося з батьками на подвір'ї, слідкуємо за дотриманням масочного режиму, зустрічаємо дітей на 4 входах. До школи першокласницю Дарину привела мама Тетяна Маленчук. По нашому закону в першому класі не потрібна масочка, і ми не купуємо. Хоча вдома в нас є, десь як йдемо в магазин, ми дійсно вдягаємо, розповідаємо. За антисептики розповідаємо, розказуємо, що треба ручки мити. Карантин – це коли всі люди, майже всі люди боліють. В школі номер 6 навчається 586 дітей. Ця кількість дозволяє, щоб всі класи розпочинали заняття в одну зміну. Ми все зробили для того, враховуючи можливості школи, щоб наші учні навчалися в одну зміну. Заняття розпочинається о 8:30. Уроки для перших четвертих класів у нас 35-40 хвилин, для учнів 5-11 класів по 45 хвилин. Ми зробили так, щоб уроки у вересні проводились на свіжому повітрі. Такі уроки, як музичне мистецтво, хореографія, фізична культура. У нас менше шансів заразитися якимось захворюванням, а ще це більш цікаво. Не всі школи Миколаєва навчаються в одну зміну. Наприклад, в Миколаївській школі номер 3, де навчається більше 1000 дітей, адміністрація розробила наступний алгоритм дій. Враховуючи контингент учнів, у нашій школі 49 класів і навчається більше ніж 1431 учень. Для того, щоб зберегти здоров'я всіх учасників освітнього процесу, ми спробували мінімалізувати їх контакт і влаштували гнучкий графік відвідування уроків. Учні перших-четвертих класів – це перша ступінь навчання в школі. Ми їх запрошуємо для навчання по тижнях. Перші-четверті класи – по перший тиждень, наступного – другий-третій. Учні 5-7 та 8-11 класів відвідують свої уроки, чергуючи по днях. Роботу ми організували, використовуючи прийом змішаного навчання, коли діти працюють очно в школі і використовуємо технології дистанційного навчання. За змішаною системою навчається 11-класниця Юлія Антонова. В умовах карантину нам також майже також зручно, як і у школі, тому що вчителі нам дають все у дуже зручному форматі. Якщо виникають якісь складнощі із інтернетом або ще щось, то вони входять в наше положення. З 1 по 14 вересня Держпродспоживслужбою перевірено 484 школи по Миколаївській області. Складено 41 протокол. Є такі заходи, які повинні бути створені зразу. А саме, наприклад, якщо на час перевірки, коли перевірялися по випадкам ковіду, відсутні маски. Ну, там, де вони повинні бути, недостатньо держзасобів, хоча перед початком навчального року ми повністю бачили забезпечення закладів держзасобами. Не дотримується держрежим. Є, були питання в нас, коли маски, наприклад, є, але вони не були видані. Ну, такі нюанси, саме по суті тих порушень, посадові особи, які відповідальні за це, вони були притягнуті до відповідальності. Йти на самоізоляцію і не йти, це ми працюємо з управлінням охорони здоров'я. Це повноваження. Перший був захворюваний, ми запросили з нашого лабораторного центру епідеміолога. Ми відпрацювали заходи, такі типові заходи. Тобто, якщо у нас є дитина, що ми робимо далі? З'ясовуємо, відправляємо на аналізи і так далі. І так само, якщо у нас є вчитель.
Тобто заходи вже типу відпрацьовані. Зараз кожна школа знає алгоритм, як це працювати. І відповідно чинного законодавства саме керівництво навчального закладу визначає ці заходи, як він має робити. За словами першого заступника міського голови Володимира Криленка, станом на сьогодні в миколаївських школах захворіла 71 людина, з них 42 дитини та 29 працівників. Ніна Булах, Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.